Український журналіст Єгор Воробйов на свободі. Репортера бойовики протримали в полоні більше місяця. Дружина телевізійника Олена Солодовникова і досі дивується, чому визволенням її чоловіка опікувалося керівництво телеканалу, на якому працює вона, а не від якого поїхав відрядження тележурналіст. Також, за словами Олени, до визволення Єгора активно долучилися та сприяли ще двоє медійників. Це журналісти з Донецька та телеведучі одного з російських телеканалів. Саме їх нібито послухав бойовик із позивним «Безлер» і остаточно дав згоду на звільнення українського журналіста. Украинская сторона, к сожалению, не проявляла никакого участия, ни украинские власти. Он находится на территории Украины, с целью безопасности не буду говорить где. Голос уже бодрый, веселый, позвонил маме, мама счастлива, готовит уже дома ужин праздничный. Надеемся, что сегодня к вечеру будет дома.